на нашій кухні з помічниками. Сподіваюся, що ви також. Отже, сьогодні ми готуємо штрудель з яблуками, так? Так. Аліса Івановна, що для цього потрібно? Потрібно нам приготувати тісто прісне з невеликою кількістю олії і підготувати, звичайно, нашу начинку. Це будуть яблука, родзинки, ми зараз це будемо поступово готувати. Отже, ви готові, дітки? Так! Тож починаємо. По-перше, я попрошу пересіяти борошно, підготовлену тару. Будь ласка, діть, насипайте ложкою. А хлопчик, давайте, як вас звати? Дім, посувайтеся, Дімочка, тримай сито. Ви йому всипаєте борошно і ви просуваєте. Хлопці, нам треба підготувати яблука. Беремо яблучко, беремо ніж і отако очищуємо його від скориночки. Зрозуміли, так? Отако очищуємо. Так, тримайте ножі, це допоміжні. Так? Слідуючи, якщо ви очистите яблучко, третій вже з вас буде нарізувати, я покажу. Добре, поки що очищуйте. Можете ще цим очищувати яблучко. Беріть собі яблуко, очищуйте. Так, дівчатки, ставайте сюди до нас. Ми з вами будемо готувати родзинки. Нам треба їх перебрати, тож ми їх висипаємо на стіл і перебираємо. Дивилися казку папелюшки? Так, папелюшка. Тож давайте з вами перебрати їх треба, щоб у нас не було хвостиків і камінців. Перебрані родзинки всипаємо знову ж таки в посуд. Домовились? А я поки що буду з'єднювати сировину для наступної операції. Необхідно взяти одне яйце, додати 100 грамів води, з'єднати цю суміш. І слідуючий момент ми з вами додаємо одну столову ложку оцту. Одну столову ложку олії. Додаємо невелику кількість солі. І всю цю масу таку рухами збиваємо до з'єднання маси і розчинення кристалів солі. Так, дітки вже борошно пересіяли, так? Ми з вами можемо далі продовжувати замішувати тісто. Дівчата закінчують родзинки перебирати, і хлопці у нас вже нарізали, очистили яблука. Ми з вами тепер їх розрізуємо на такі частинки і видаляємо серцевину. Зрозуміли, так, хлопці? Ваше завдання. Слідуючий момент, вам необхідно буде їх розрізати ще на частинки і нарізати отакими скибочками. Зрозуміли? Накрупно нарізаються, так? Вони середні, йде нарізування. Скибочка 1,5 на 1,5 і 1-2 мм завтовшки. А яку ще начинку можна додавати, крім яблук? Крім яблук можна додавати різні начинки. Це може бути мак, це може бути люба фрукта, це груші, малина, ягоди різні. Родзинки у нас, дівчата, перебрали, молодці. Ми їх зараз зальємо окропом, і щоб вони набрякли. Слідуючий момент. Ми замішуємо з вами тісто прісне. Ви вже готові. Беріть, будь ласка, вінчик, а ви вливайте цю суміш у борошно і будемо поступово замішувати. Домовились? Так. Дівчатка нам поки що з'єднають корицю з цукром і ваніллю для того, щоб нам покращити смак яблук. Тож беріть корицю. Відкривайте на кінчики ложки, додавайте і ваніль теж. Додавайте у цукор. Будемо перемішувати. Беремо ложечку, да, невелику кількість на кончики ложки, так? Для того, щоб у нас були штрудель наш був запашний. Так. І додаємо корицю. Да, насипайте, насипайте туди. Можна навіть, да, можна навіть ще чайну ложку насипайте. Все, молодець. Так. Це вірно. Замішуйте пастіночком борошно, щоб у нас тісто з'єдналося до однорідної маси. Так, і будемо перемішувати. Давайте дамо ще корицю і будемо перемішувати. Молодці, дівчатка. Це зарідке. Тісто треба додати борошно, да, ще щоб треба додати борошно. Да, ще треба додати борошно, щоб тісто у нас було густа така маса однорідна і не липла до рук, звичайно. Так, дівчатка, молодці, вже впоралися, так, з роботою.
Хлопці теж вже закінчують, так, з яблуками. Дорізують. Молодці. Треба поступово всипати і замішувати так, щоб у нас було тісто однорідне, щоб ми з вами не пересипали борошно, бо зараз будемо додавати то муки, це то водиці. Вимішуємо його. Бачите, як воно збирається вже навколо нашого вінчика. Стіночки посуду повинні бути чисті. І замішане тісто визначається такими ознаками. Воно вже не липне до стінок посуду і збирається в посуді таким шаром. Бачите, кулькою такою. Тісто вже замішане. Ми зараз з вами просійте борошно трошки на стіл. І ми будемо вимішувати його на столі. Так, присіли, гірочку насипали. Да, прибираємо вже всі ці додаткові нам посуд і інгредієнти. Вони вже нам поки що не потрібні. І ми з вами вимішаємо тісто. Підпилили борошном стіл. Викладаємо замішане тісто на стіл. Його треба вимістити тепер. Тісто місили вдома? Так, дуже добре. Зараз з вами перевіримо. Викладаємо тісто на стіл. Будь ласка, знімаємо з вінчика його, щоб у нас тісто було однорідно, да? Маса така. І будемо вимішувати. Як тісто на вареники. Вареники вдома допомагаєте ліпити? Так, молодці, дітки. Так, беріть і вимішуйте його таким чином, отак от, щоб воно у нас все з'єдналося на однорідної маси. Тепер нам треба перемішати наше яблучко з оцією сумішів кориця, цукру. Так, цукор, кориця і ванілін. Перемішати ми пересипаємо і перемішуємо обережно. Домовились? Тісто у нас вже замішане. І у нас залишилися ще бісквітні такі обрізки. Їх треба нарізати кубиком і ми будемо їх теж додавати до начинки. А для чого це робиться? Це робиться, що під час випікання яблука буде виділяти сік, і ця рідина, щоб вона не просочувалась в тісто, цей бісквіт сухий буде в себе впитувати. І в нас виріб буде дуже смачний такий і хрустящий. Доріжте таку бісквіт на такі шматочки, один на один, так? Зрозуміли, сантиметри? Весь бісквіт переріжте, будь ласка, і всипте нам у посуд. Так, нарізаний. А я давайте перевірю, що у нас з тістом. І так, тісто у нас вже майже однорідна маса. Ми його вимішуємо і залишаємо на 30-40 хвилин, для того, щоб набрякла клейковина борошна. Ми туди додали оцту, і ця кислота, звичайно, буде покращувати клейковину борошна. Воно буде більш таке еластичне, м'яке, і при розкачуванні буде добре розкачуватись, не буде рватися. І справа в тому, що саме штруділь і вертун з яблуками, чим його особливість є, то що тісто розкачується, а потім ще витягується, його ще називають витяжне тісто. І щоб воно у нас не порвалося під час формування цього виробу, його обов'язково треба вистояти от такий час, 30-40 хвилин. Так. Ну, поки наше тісто буде вистаюватися, в нас також вистаюється начинка, так, для нашого вертуна. Так, це так. Яблука з корицею, якраз вони пустять сік і будуть вже нам тут пахнути. І нам Богдан дорізає бісквітні шматочки. Ось так, з добрими емоціями, ми вже знову на нашій кухні. Для тих, хто щойно до нас приєднався, залишайтеся. Я нагадую, що сьогодні ми запікаємо вертун з яблуками. Начинку можете обирати самі, а от ми вже замісили тісто, підготували начинку. Що робимо далі, Аліса і Ваня? Так, тісто в нас готове. Нам треба його підпилити борошном стіл робочий і розкачати 1 сантиметр завтовшки. Це тісто. Справа в тому, що у нас вертун буде мати таку прямокутну форму, тоді вже так його і розкачуєте у вигляд такого прямокутничка. Тож дивіться, тісто у нас вже має 1 сантиметр. Бачите, яке воно? У нас воно м'яке, еластичне. Ми його з вами перекладаємо на рушничок.
Змащуємо поверхню олією. Будь ласка, змащуйте. Олією змастіть його, да, обережненько. Так. Слідуючий момент, дивіться уважно. Це тісто, коли ви змастили олією, воно вже буде таке трошки еластичне. Його нам треба з вами розтягувати в різні боки, розумієте? Ось таким чином. І старатися, да, так, щоб воно у нас не порвалося. Тому, будь ласка, хто буде... Чого саме розтягувати, а не розкатувати? Тому що ви розкатати не зможете, то не таке тонке. А під час розтягування воно дуже, за рахунок того, що набрякла клейковина, вона дуже добре йде, так? М'якеньке тісто? Очень. Ви бачите, так? Да? І нам його треба буде так розформувати за розміром рушничка. Старайтеся з середини теж брати тісто, так? Да? Поступово все треба робити, щоб у нас тісто мало таку, так, да, однакову товщину. Так, підрівняли тісто, у нас воно вже має форму, ви бачите, да, такого рушничка майже. І будемо наповнювати нашою начиночкою. Для начинки нам потрібні яблука, так? Так, да, яблука нарізані скибочками, пересипані з цукром і корицею, з ваніллю. Розкладайте начиночку таку, щоб да, десь на середину, більше половини можна розкладати. Так, щоб рівномірна була у нас начиночка по всім нашому штруділю, вертуну, так? Слідуючий момент. Ми з вами посипаємо рівномірно цей пласт, посипте, будь ласка, крихтами бісквітними. Вони впитають в себе сік, так? Так, який буде виділятися з яблук. Якщо немає бісквітної крихти, можна використати звичайні сухарі, можна використати ванільні сухарі. Якщо немає ванілі, то можна звичайні сухарі підсмажити на вершковому маслі і додати ваніліну. І у вас будуть домашні сухарі ванільні. Так, молодці, дітки. Прибираємо посуд, вже використаний на підсобний стіл. Слідуючий шар посипаємо родзинками з курагою. До цього ще можна додавати горішки, якщо у вас є вдома. Це теж дуже буде смачно. І тепер краєчок тіста накладаємо на нашу начинку. Так, правильно. Так, і закручуємо. Але тепер дивіться, у нас тісто дуже тонке, і якщо ви будете його крутити, воно може рватися. Перед тим, як закручувати перший шар, я вам ще рекомендую таке зробити. Можна використати от жилфікс або желатин, якщо немає у вас такого інгредієнта. Для чого? Це є жилююча речовина, це на натуральному їх жилююча речовина на задуванням пектину. Так, і можна їх присипати під час випікання, воно буде зв'язувати нашу начинку, і коли ви будете нарізувати і подавати ваш виріб, начиночка буде триматися разом і буде таку нагадувати, знаєте, як мармеладну таку масу, да, мармеладну, розумієте? Да, і тому буде дуже смачно і поживно, і гарно, звичайно, виріб виглядати. Ми з вами далі слід такого скручуємо за допомогою рушничка, розумієте, дітки? Так, да. Притискуючи трошечки і закручуємо. Всі навіть перестали дихати в студії. Такий відповідальний момент. Не вистачає барабанної дроби, так? Так, да.
можна підсунути до себе рушничок. Чому ви бачите, да, на рушнички? Чому? У нас воно рівномірно, бачите, закрутилося. І так треба нам перекрутити його, щоб шов був рівно під нашим штруділем, посередині, розумієте? Щоб під час випікання він не розкрутився, не розгорнувся. Так, начинка, що випадала, ми можемо його підрівняти теж, надати йому форму таку. Можна ще краю так защипати і підкрутити під низ, щоб теж під час випікання з начинки не витікав сік. Так, молодці, да, вже. Молодці. Так, все вірно зробили. І таку під низ. Тепер противень у нас змастили, молодці, підставляйте його ближче. І ми можемо на нашому рушничку штрудель нас тако підгорнути і перенести його за допомогою рушничка на противень. Ой, він ніби живий. Так. Це таки у нас вийшов штрудель. Слідуючий момент, ми його змащуємо яйцем збитим і будемо відправляти на випікання. Випікаємо при температурі 180-200 градусів приблизно 15-20 хвилин. Відправляємо наш виріб в духовку. Температура 180-200 градусів, 15-20 хвилин. Все. І дякую вам за роботу, будемо чекати. Отже, дітки, дивіться, штрудель у нас вже готовий, ми з вами вже його випікли. Подивіться, він має таку золотисту коричневу скориночку. Нам його треба нарізати на порції. Нарізаємо його під куточком 45 градусів. Він подається на порцію гарячим. І поряд з ним ми зараз з вами будемо викладати морозиво. Або можна ще прикрашати наш штрудель збитими вершками, прикрашаючи фруктами. Нарізавши, укладаємо готовий шматочок штруделя на тарілочку. Ложки змочуємо в воді і набираємо морозиво, кулечку таку укладаємо поряд і прикрашаємо гілочкою від мяти. Так, цю страву ми присипаємо цукровою пудрою, штрудель наш, і запрошуємо пригощатися наших гостей. Все зрозуміло? Да. Будь ласка, кожен підходить. Смачний недільний сніданок ми приготували. Вертун з яблуками, можна використовувати різні інші начинки. Давайте згадаємо, що для цього було потрібно. Яйце – одна штука, борошно – 300 грамів, вода – 100 грамів, оцет – 1 столова ложка, олія – 1 столова ложка, сіль – 2 грами. Для начинки – яблука – 500 грамів, родзинки – кориця, цукор, ваніль. І ось ми вже з помічниками на нашій кухні. Усмішка – це головний інгредієнт всіх смачних страв. Особливо ті, що готуються для сім'ї. І зараз ми приготуємо овочевий тартар, який від наших посмішок розквітне і прикрасить нашу кухню. Так, Аліса Іванівна? Так, звичайно. Що нам потрібно для його приготування? Нам необхідно буде підготувати сині кабачки, вони помиті вже, і зараз я їх покажу, буду нарізати. Перець, треба буде зачистити його, зараз я, дівчат, прошу допомоги. Таким чином берете ножем, проколюєте і тако прорізуєте. Домовились? Хто буде робити? Будь ласка, да, тако. Проколюєте, що нам видалити оцю серцевину, зрозуміло, да, насіннєве гніздечко. Так, зачистили таким чином. Ми з вами підготували. Я покажу. Зрозуміли, да? Сир натерти на терці. Будь ласка, хто у нас буде допомічниці, натирайте.
Діток, я попрошу нам з'єднати спеції. Будь ласка. Це маленькі діти полюбляють, да, так? Кожен по одній ложиці, ложе кожної спеції. Давайте. І слід, беріть, начищайте вже перець. І слідуючий момент, я попрошу, підійдіть до мене хтось поближче. Треба буде порізати помідори. Помідори нарізуємо тако навпіл. Видаляємо, вирізуємо таким чином. Зайві. Ще трошечки. Таке насінневе гніздечко. І нарізаємо ще такими трошки пластинками тоненькими. Ми з тобою перець будемо доставати. Зрозуміло? Так. Будь ласка. Беріть, нарізуйте. І будемо складати в додатковий посуд. Нарізані, зрозуміло, так? Ми давайте перець, а ви будете помідори залишати так, на все, дошці, щоб у нас було зручніше працювати з ним. Свідучий момент. Сині і кабачки нарізуємо тоненькими пластинками. 1-2 мм. Старайтеся тончіше нарізати їх отак вздовж. Дітки зараз нам приготують спеції. Ми будемо пересипати сіллю і спеціями для того, щоб сині стали м'які. І позбавити нашу страву гіркоти. І, звичайно, стануть вони ще м'якіші. Так, молодці, дітки. Обережніше тільки. Тартар – це, звичайно, така страва дуже цікава, тому що цією назвою називають декілька відразу страв, тому буває така плутаниця у наших… Хтось чув? Соус тартар, так? Так. Є страва тартар, бюштекс тартар, який готують із січеного м'яса, конини або яловичини. І зараз наші ж кухарі не зупиняються над цим, вони ще їх більш поширюють, всі страви. І зараз вже навіть є фруктовий тартар. Наші вже сьогоденні тартаром стали називати ті страви, які нарізуються невеликим кубиком. І поєднуються між собою або шарами перешаровуються, або сьогодні я вам запропоную спосіб такий новий, теж закручувати рулетиками такими. І у нас буде така велика квітка овочева. І, звичайно, будемо використовувати подрібнене м'ясо. У нас з вами це курятина. Я думаю, що дітки полюбляють більш курятину, ніж свинину чи яловичину. Вона більш поживніша. Якщо ваш тартар захоче покуштувати тату, то тату вони більше полюбляють. Більш такі, да. Серйозним я. Да, ну тоді вже готуйте два тартара, один маленький для діток. У нас вже спеції по всьому столі, все, хлопці, досить. Ми вже перемішали ретельно. Да, молодці, дітки. Все, покладіть, будемо чекати, поки справляться дівчата. Я зараз вам даю такі вже нарізані стрічки. Ви їх, будь ласка, присипте сіллю і додавайте ложечкою невелико, так трошечки. Трошечки пересипаємо сіллю його, да, по всій поверхні. І сипемо спеції. Давайте допоможе Сонечка. Сонечка, посипай ложечкою спеціями нам. Бери ложечкою, так, і сип туди. Будемо перемішувати, щоб вона сині. Трошечки. Дали таку юшечку, да, і позбавити їх гіркоти. Молодці, дітки вже справилися зі своїм завданням. Тепер давайте ложками, ви вмієте рахувати? Вмієте? Так. 6 столових ложок рису насипайте на стіл і будемо з вами перебирати, добре? Так, тільки так отак набирайте, щоб вони були повненькі, добре? Насипайте. Один, так. Так, молодці. Три.
4. 5. 6. Молодець, це досить нам рису, так, це ми забираємо. І тепер отаку папелюшку, дивилися, сказку таку, казочку. Вибирайте такі пошкоджені рисинки, так, і вибирайте. І будемо перебраний рис сипати у тару. Туди сипайте, який чист перебраний. Давайте я вам покажу, як треба перебирати. Давайте. Дивіться. Отако розклали рисинки. Якщо вони чисті, отако підставляйте тару і сипайте обережненько, так? Да, щоб вони були тільки чисті, да? Рисинки, без камінців. Бо ми ж будемо пригощати своїх любих матусь, так? Угу. Так, треба нагодувати їх, щоб було смачно. Сонечка, сипайте. Просто хлопці взяли ініціативу в свої руки і Соні взагалі не дають попрацювати. Так, бо у нас самі кращі кухарі на кухні – це чоловіки. Обережненько, обережненько, щоб їх не просипати рис. Перебраний рис, молодці. Дівчата вже все зробили. Прибирайте все зі столу, виставляйте гарно у рядочок. Так, хлопчики, а ви знову ж таки пересипайте. Бачите, я вже вам дорізала ще. Сипте сіллю спочатку, посипайте сіллю і спеціями. Хвати, хвати сіллю вже, бо ми зараз з вами насолимо. Молодці. Все, там вже треба буде ще інші пересипати. Трошки залиште ж на інші, да? На ще кабачки, бачите, лежать. Так, можна використовувати овочі, ще різнокольорові кабачки, можна використовувати цукіні, жовтий такий кабачок, буде ще гарніший тартар виходити, буде такий більш кольоровий, яскравий, ну і, звичайно, буде, мабуть, ще й смачніше, бо кожен кабачок має свою смакову властивість і буде дуже до смаку. Так, нам треба отако їх перемішати, оці обережненько, такі язички великі, зможете таке зробити? Що вони ось так всі пересипали сіллю і спеціями. Бачите, вони вже стали м'якенькі такі і будуть гарно скручуватись, такі не так, щоб їх не поламати, добре? Сашко, молодець. Він старається, дівчата вже виконали роботу. Ножі прибирайте теж на додатковий стіл. Прибирайте стіл і зараз будемо з вами формувати. Так, знизу їх підбирай, да, щоб вони перекручувались, да, перемішувались. Мамі вже немає, що робити вдома. Так, Сашко? Тільки прибирати, мабуть, да, після тебе. Сашко, ти допомагаєш, чи ні? Ти іграшки свої прибираєш сам? Угу. Чи а мама? Соняни хто прибирає? Ми з мамою. Я допомагаю мамі прибирати Соні в комнаті іграшки. А що, Соня не прибирає іграшки? Та вона ще маленька, що буде куча іграшок збирати. І останній кабачок у нас залишається, так? Так, звичайно. Дорізаємо швиденько. Останній кабачок. Ну, кабачки з баклажанами, вони мають полежати в солі, щоб стати м'якшими, так? Так, і баклажан ще після того, що ми посолюємо з вами, він віддає гіркоту. Позбавляємо гіркоти. Дуже поживні овочі, кабачки, баклажани, перець салатний у нас, помідори використовуємо. Кожна господиня може це теж регулювати, цей склад сировини сама, кому що до вподоби. Ну і, звичайно, за вподобаннями своєї родини. Можна використовувати фарш, можна не використовувати, робити вегетаріанську таку страву. Може, до нього вже не так буде називатися тартар, але буде вегетаріанський тартар. Тож компоненти вже всі готові, дітки підготували і ми готові формувати тартар.
Недільний сніданок триває, якщо ви з нами на кухні, продовжуйте готувати. Найсмачніший овочевий тартар сьогодні чекає нас на сніданок. Ми приготували всі інгредієнти, наші помічники постаралися сьогодні. І зараз Аліса Іванівна розкаже нам, як його формувати, так? Так. Тож нам необхідно, кабачки сині у нас вже замариновані, да? Дітки нам допомогли. Фарш у нас готовий, перемелений, рис у нас перебрали дітки, ми його промили, сир натерли, овочі нарізали. Форма нам необхідна буде, у нас зараз тут силіконова, можна брати сковорідку, що у вас є вдома. Але сковорідку треба буде попередньо змастити олією, щоб не тартар ваш не сильно прилип до стінок. До силіконової форми овочі не прилипають. Тож ми починаємо, спочатку підготуємо фарш. З'єднаємо фарш з рисом перебраним. Додамо солі, спецій за смаком і 2-3 ложки майонезу для того, щоб у нас фарш був більш такий соковитий, смачний. Тож, хто перемішувати буде, дітки? Будь ласка, Саша. Обережно тільки, добре, Саша? Саша сьогодні в нас замість кухонного комбайна. Так. Він все перемішує. Трошечки сілі і спеції для того, щоб наш страву покращити смаком. Перчика трошки додамо. Саша, обережно перемішуй. Так. Давайте вам буду допомагати. Тако. Так, щоб не розсипався рис, да, в нас? Угу. Так, але будемо зверху вниз тако перемішувати інтенсивно, щоб у нас фарш був такий рівномірний. Рис додамо до фаршу для того, що у нас кабачки і сині, вони при запіканні виділяють дуже багато вологи. І щоб ця волога у нас залишалася в страві, так, а страви у нас запечені дуже поживні, то можна додавати рис. Ми його навіть даже не проварювали, можна рис проварити. Просто да, вбере цю вологу. Да, він буде цю зайву вологу впитувати в себе, і страва у вас буде ще поживніша, і смачна, і калорійніша, так? Ситніша, не то, що калорійніша, а ситніша за рахунок рису. Так, маса у нас вже, бачите, перемішана. Ми з Сашою її перемішали, з'єднали, да, Саш? Так. Фарш у нас готовий, тоді можна починати вже формувати. Можна отакі потовщені частини використати і отак обкласти формочку. Дівчатка, я вам попрошу вас отак подивіться, перебирайте. А я поки що буду накладати. Беремо один, ось бачите, ще потовщена частина. Беремо один, наприклад, кабачок і одну пластинку нарізану з синіх. Сашко у нас так інтенсивно перемішував сині, що вони у нас вже бідняшки трошечки вируйнувались, але ми їх з'єднаємо, у нас все буде гарно, так, Саш? Він кухає. Старався. Він старався, він молодець дуже великий. Укладаємо один на один і далі наносимо фарш. Невелику порцію. Будемо його розрівнювати таким чином, щоб він було... Ножем? Так, ножем розподіляти по всій поверхні наших овочів, щоб у нас була смачна страва. І укладати помідори і перець. Мабуть, я зараз допоможу хлопчиків наших, щоб вони нам укладали. Так? Допоможете мені? Угу. Дивіться, тепер беремо помідорки. Молодці, отаку укладаємо. Одну помідорку, отаку, таким чином, щоб вона у нас виглядала отаку на краєчку. Одну перчинку, одну помідорку. Хто буде укладати перець, то помідори. Саша, мабуть, помідори. Ярослав, будь ласка, перець. Добре? Укладайте, хлопчики. Дівчатка, що у нас? Ні, багато не треба. Ви зробили один шар, так, оцих частиночок потовщених. Потім ми з вами їх будемо ще. Їх ж треба всі з'єднати з фаршем, розумієте? Ми один шар зробили, стіночку уклали. Все. Просто як бортики зробили. Так, да, як зробили бортики. Так само треба робити один синій, один кабачок. І ось можна ще один синій, такий, щоб у нас був гарненький вигляд. Хлопці наші вже справилися. Справились. Тепер ми з вами будемо... Да, скручуємо наш тартарчик, да? Наші овочі закручуємо таким рулетиком і вставляємо всередину. Так, да, як улітка, молодці, вірно.
Ми потім їх поправимо, все розформуємо. Слідуючи беремо пластинку, так само сині і кабачки. Беремо, укладаємо фарш. Фарш, подожіть, будь ласка. Спочатку ж фарш ми укладаємо, да, з вами? Розподіляємо рівномірно. Перечик. Ви можете тут уже укладати, де я вже нанесла фарш, щоб було скоріше нам з вами, да, працювати. Ти любиш помідори? Сьогодні такі хлопці молодці просто. Так, далі ми будемо з вами вже, навірно, будемо по одній не наскладати, щоб ми з вами не поруйнували наш малюночок. Приставляємо і просто докручуємо наш виріб навколо. Тепер навколо готового рулетика ми просто накладаємо кожен виріб, так? Так, да, кожний шар. І отаку притискуємо трошечки, воно добре зліплюється за рахунок фаршу, воно тримається добре. Так. Підрівнюємо, потім доложимо ще продукти. Будь ласка, укладайте помідорку, да, перчик. Є, да? Готова? Хлопчики, давайте. Будемо слідуючи укладати шар. Давайте тепер ми синій ще один візьмемо, да? Можна брати різнокольорові кабачки, і тоді буде ще у вас гарніший малюночок при складанні, формуванні вашого тартара. Перчик, перчик, будь ласка, таким чином викладайте, щоб при скручуванні мали гарний вигляд, добре? І тако помідор треба покласти. Так, молодці. Перевертаємо і доформовуємо. Гарненько робіть. Угу. Так, що ми ще сині, да, даємо? Сонечки. І на ще сині. Так, хлопчики. Я так розумію, що тартар має укладатися в форму дуже щільно. Да, так, укладаємо дуже щільно, тому що при запіканні овочі стають, ну як, зменшуються трошки в об'ємі, і тоді може бути ще такі зайві місця, тому можна його щільно вкладати. Прямо так можете, отак притискуючи, підрівнюють, формувати. Так плотненько, щільно. Хлопчики, що ж ви знову такі? Перець. Це таке маленьке, давайте гарненьке укладати перчинки, так? Да? Маленьке. Можемо ще от подивитися по нашій композиції, дівчата, давайте ви мені допоможете. Дивіться, у нас повинна бути гарна така кольорова гама. Де у нас ще можна додати, поки хлопці тут деруться, помідорки, да, щоб у нас була така гарна трояндочка. Ану, беріть помідорки, давайте з вами пододаємо, щоб гарно-гарно у нас було, так? Частинки помідора достаємо, повставляємо. Так, доповнимо наш тартарчик. Так, щоб у нас була така велика, гарненька трояндочка вийшла. Ще давайте. О, бачите, як він у нас вже зразу став такий веселенький і гарненький, да, різнокольорний. Давайте стіночку вставляти помідорку. Угу, так. Молодці. Отут ще треба, да, невірно? Давайте. Доставляйте. Зверху ми його присипаємо сиром. Дівчата, присипайте сиром. Тільки так, щоб у нас було гарненько, не так щільно, щоб у нас сир тільки доповнював нашу страву. Ми потім ще його підсипемо. А зараз тільки так, щоб він розчинився і мав таку скориночку, да? Так. Ми потім ще додамо, похватить зараз. І відправляємо запікати наш тартар.
при температурі 180-200 градусів приблизно 30-40 хвилин. Рис за цей час, звичайно, звариться, буде готовий. Наш тартар вже майже готовий, але ще нам треба зробити один секрет мімомаль, так? Крок, да. Так, тартар за 5 хвилин треба, подивіться, він вже має таку золотисту скориночку румяну. І ми його повинні посипати сиром. Зверху присипаємо сиром, для того, щоб у нас була ще смачніша і гарніша скоринка. Це треба робити десь за 3 хвилини, так? Так, так. У нас треба зараз, щоб сир розплавився і зробив таку ще золотисту скоринку нашої страви. Так, рівномірно розподілили. І ставимо ще на 3 хвилинки, 3-5 хвилин, для того, щоб підрумянилась наша поверхня. Так, будемо чекати. Отже, дітки, подивіться, що ми з вами приготували. Що ми з вами готували, ви пам'ятаєте? Торт. Так. Торт тартар, так. Ще ви що казали, на що він схожий дуже був? На улітку. На улітку, да, різнокольорово? Да, розрізаємо на порції. І тепер за допомогою лопатки, зараз воно трошки прохолоне, ми з вами будемо його витягати. Тепер ми з вами давайте підготуємо посуд для прикрашання. Отаку листочок, салату листка. Укладаємо посередині тарілки. І у нас з вами ще залишилися наші помідори, так? Ми з вами нарізали і вони залишились. Можна взяти 3 такі помідорки, розкласти таким віялом, прикрасити збоку на тарілочку. І можна зеленню ще прикрасити тарілочку, так? Такої зелені нашою таку покласти. І далі будемо виймати і подавати на тарілочки. Зараз позовемо наших матусь і будемо їх пригощати, так, дівчатко? Прикрашайте свій пиріг і будемо звати матусь. Все, ми готові. Ось такий гарний, пригарний тартар у нас вийшов з овочів, які знайдуться у будь-якої хазяйки. А наші хазяйки і хазяїва сьогодні приготували таку смакоту. Сподіваюся, що вам також сподобається. Для овочевого тартару нам знадобиться кабачки 2 штуки, баклажани 2 штуки, помідори 4 штуки, перець салатний 3 штуки, фарш 500 грамів, рис 200 грамів, сир 200 грамів. Спеції за смаком. Завжди о 9-й годині ми вас чекаємо на кухні. Разом з вами прокидаємося, вмиваємося і смакоту готуємо. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.